Всім привіт! Сьогодні ми тестуємо задачу по проєкту ChatBot. Задача у нас була, точніше, баг. У нас зникла сторінка SiteMapScan, а також Menu Content Edition у нас не працював. Тобто ми не могли додати нові файли. І зникла сторінка скану. На відео зараз ми можемо побачити, що в нас немає сторінки скану. І не працює Manual Content Edition. Це нам треба буде перевірити і додати коментарі до задачі, якщо потрібно буде. Ось зараз ми заходимо в чат-бот, і перша частина нашої задачі – це був веб-сайт-сканер. Зараз ми можемо побачити, що він у нас є. Ця сторінка зникла на відео, тут ми можемо побачити, що її не було. Тобто проблема була в тому, що її просто не було. Раніше вона була, це зникла, вона раніше була протестована, працювала. Ось у нас контент у нас весь є. І є у нас Save Settings. Всі екшени на місці, логи також у нас є. Також друга частина задачі в нас полягала в тому, що не завантажувалися файли. У нас було Broken Manual Content Edition. Тобто нам потрібно перевірити, чи завантажуються зараз файли doc і PDF. Я спочатку перевірю через Browse файл, завантажимо один, завантажується, файл завантажився. І опрацьовується. У нас показує Processing and Indexed. Чудово, він завантажився. Зараз завантажимо другий тип файлу. У нас PDF. Файл завантажився. Зараз подивимося, чи він обробиться так, як потрібно. Індекс. Так, тобто він завантажився успішно. Зараз нам тепер ще потрібно перевірити drag and drop функцію. Завантажимо ті самі файли, але вже через drag and drop. Подивимося наші файли. Візьмемо знову PDF. Тобто doc. Давайте почнемо з doc. Так, він завантажився, і тобто drag and drop у нас працює. Ну і можна так, спрацювало. І другий файл, чи завантажиться у нас PDF таким чином. Завантажується, тобто файл перетягується, можна спокійно працювати з завантаженням файлу індекс, тобто він у нас завантажився. Також я перевірила сам чат, чи він працює так, як працював раніше. Ось у нас тут є чат, у нас ще моя сесія залишилася активною, він працює. Зараз я задам хоча б якесь питання, щоб зрозуміти, чи він не зламався, чи він відповідає далі так, як потрібно. До речі, налаштування чату залишилося, значить нічого не все працює, і відповідь у нас тут також є. У нас є проекти наші. Задамо питання ще одне. Так, чат. Чат відповідає правильно. Тому сам чат не зламався. Ми протестували задачу. Задача в нас складалася з двох баг-репортів. У нас був Missing Sitemap Scan фічі і Broken Manual Content Edition. У нас обидві ці фічі працюють, вони пофікшені, і ми можемо закривати задачу. Ми закриваємо цю задачу, так як вона була протестована.